Ну, а ті, хто готовий битися за Україну, більше щодня. За нас уже воюють представники понад півсотні країн. У складі інтернаціонального легіону це 20 тисяч добровольців із Франції, Великої Британії, Канади, країн Балтії. І всі вони мотивовані протистояти російській агресії, кажуть у Міноборони. Зі зброєю в руках, пліч-опліч з українцями, стоять і добровольці з Білорусі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Беспалов, доброволець білоруського батальйону імені Кастуся Калиновського. Вітаю. Підкажіть, будь ласка, чи багато добровольців із Білорусі, як ви, боронять Україну? Яка їхня мотивація? Так, багато. Коля, ну, вже сотні чоловік змагаються за Україну. Мотивація така, що зараз тут вирішається усе. Вирішається не тільки льос України, але й льос Білорусі, льос усього світу. Дехто з ваших земляків, пане Сергію, вважає, що війна в Україні – це шанс для Білорусі стати вільною. Чи ви поділяєте таку думку? Так. Я лічу, що зараз тут вирішаються усі питання, у тим ліку і демократичної структури Білорусі. Пане Сергію, є інформація, що зараз у Білорусі лукашенківський режим веде приховану мобілізацію. Чи справді це так? Так, нам так само приходять такі сигнали, що зараз мобілізуються війська білоруське. Але я лічу, не так давно робили опитання серед військовців анонімне, і 75% сказали, що не хочуть воювати супроти України. Скажіть, будь ласка, а кого саме мобілізують? Чи це загальна мобілізація всіх підряд, чи, можливо, тих, хто в запасі? Ну, зараз я так розумію, що усіх. Але, ну, хто пойде, я думаю, що ось гэтай самай адмарожанай, які былі ў АМАПі, в спецназі, які білі мірных людзей Беларусі. І, ну, яны больш на іх разлічваюць. А які загалом настрої в людей у Білорусі, у мешканців України, у громадян щодо України? Добре. Білорусі вельми добре ставиться до України, і те, що зараз відбувається, ну, це просто капець. Це просто, ну, я так лічу, що Лукашенко не так давно їздив до Путіна, йому Путін каже, давай, типа, до нас долучайся. І як ви вважаєте, чи зважиться, зрештою, Лукашенко ввести свою армію на територію України? Ну, і головне, чи стануть брати білоруси виконувати ці злочинні накази? Бо зараз вже багато говорять про те, що кадрові військові масово пишуть рапорти, вони не хочуть воювати. Більшість людей відмовиться, але ж я кажу, є такі люди, які у АМАПі, які у спецназі, які білі мирних білорусів. Ну, ось, я думаю, що Лукашенко розлічує тільки на їх, бо, ну, їм нічого не стоїть пойти на інший народ, коли вони свій дубасять. Чи відомо вам, що зараз відбувається у Мозирі? Ні, невідомо. Я тільки відаю, що там... Дивіться, у нас є інформація, що зараз там у місцевому шпиталі багато поранених російських солдатів з українського фронту, так би мовити. Махчима. І ще я відаю, що там заправляють російські танки і техніку. Там є Мозорський нефтеперерабатывающий завод. І, на жаль, так. Пане Сергію, я вам дуже дякую. Живе Білорусь! Живе вічно і слава Україні! Героям слава! На зв'язку зі студією був Сергій Беспалов, доброволець білоруського батальйону імені Кастуся Калиновського.